Доброго ранку, дітки! Зараз у нас заняття ознайомлення з природою. Будь ласка, уважно слухайте загадку. Рук немає, ніг немає, а рухається. Носа немає, а дихає. Рота немає, а п'є і їсть. Що це таке? Хто це такий? Це, дітки, рослини. Здогадались? Так, рослини. Скажіть, будь ласка, а як це вони рухаються, коли в них ні рук, ні ніг немає? Так, вони повертаються за світлом, за сонечком. Куди сонечко, туди і рослинка. Скажіть, будь ласка, а як же вони, рослини, дихають? Так, вони дихають через листя, через коріння або потребують кисень з повітря або з ґрунту через коріння. А як рослинка п'є і їсть? Так, теж через коріння. Бачите, вони зовсім як ми. Вони дихають, рухаються, п'ють, їдять. Тож можна сказати дуже впевнено, що вони теж живі. Так? Вони і живляться, і рухаються. Вони живі, такі, як і ми з вами. А зараз, будь ласка, послухайте вірш. Стрибають синиці під вікном моїм. Під вікном синиці взимку. Радіють птиці, адже приємно їм. Подивитися на це миле вікно, де зимою літо, де квітів повно. А що це за таке за вікно? Так, це наше з вами підвіконня. За вікном зима, а в наших оселях, в приміщеннях, в будиночках, в квартирах в нас літо, тому що на наших підвіконнях стоять квіти, які навіть взимку квітуть. Так? Так. Будь ласка, погляньте. Це квіти, які називаються кімнатними рослинами. Вони трошки відрізняються від рослин, які живуть у звичайному середовищі, на вулиці, у живій природі. Кімнатні рослини не пристосовані для життя за вікном, за приміщеннями. Вони живуть тільки в кімнатах, там, де тепло, там, де їм добре. Будь ласка, погляньте на будову квітів. З чого вони складаються? Дивіться, в горщику поміщається корінь рослини. Потім йде стебло, на якому що є листячка. І зверху або з боків що є квіти. Так, навколо нас багато різноманітних рослин. Здається, що всі вони різні, так? Але вони дуже схожі тим, що вони усі ось так побудовані. Дивіться, із стебла, коріння, квітки і листочків. А зараз, будь ласка, переглянемо відео, яке так і називається «Кімнатні рослини». На дворі усе зима білим снігом замела, а у мене на вікні диво квіти зацвіли. Білі, жовті і червоні, і великі, і малі, і високі, і низькі, гарні квіточки мої. Доброго дня, мої любі! У моїй оселі сьогодні справжнє диво, розквітли кімнатні рослини. А ви знаєте, чому їх так називають? Так, ці рослини живуть в приміщенні, у кімнаті. Їх саджають у горщики, за ними доглядають.
а потім вони виростають великими та красивими. А для чого нам потрібні рослини? Вони прикрашають нашу домівку, лікують, очищують повітря, збирають пил. Такі рослини ростуть в далеких теплих країнах, під високими деревами з великим листям, і вони звикли до життя в затінку, тому в наших оселях їм вистачає світла. Одні з них мають яскраві запашні квіти, у інших дуже гарні листочки, але всі вони радують нас своєю красою. А вам відомі назви кімнатних рослин? Існує безліч назв та видів кімнатних рослин. Я познайомлю вас з тими, які ростуть у мене. Це бегонія крапчаста. Бегонія, тому що її стебла дуже довгі. Вони ніби поспішають рости, біжать. А чому крапчаста? Ви погляньте на її листочки і одразу зможете відповісти на моє запитання. А ця клівія має вузьке, довге, гладке листя, а на високому стеблі знаходяться оранжеві квіти, яких може бути дуже багато. Моя улюблена кімнатна рослина. Вона називається сенполія, але ми звикли називати її фіалкою. Якого кольору її квіти? А листя аспідістри схоже на листя знайомої нам конвалії. Лише квітне ця рослина дуже рідко, але це й не потрібно, адже вона має дуже гарні листочки. А ця кімнатна рослина, що вам нагадує? Вона називається драцена. А назва цієї рослини вам вже відома. Пригадали? Звичайно, фікус. Це найвища рослина в моїй кімнаті. І листя у неї велике та гладке. Але всі ці рослини не будуть такими гарними без догляду. А ви знаєте, як за ними доглядати? Давайте пригадаємо разом. Кімнатним рослинам необхідно розпушувати землю, щоб до коріння потрапляла не лише водичка, а й повітря. Вологою ганчіркою потрібно витирати пил з листя, тому що рослина дихає листочками. Якщо листочки маленькі, їх можна опирскати водою. І найголовніше, кімнатні рослини потрібно поливати водою кімнатної температури. Лійку потрібно тримати так, щоб носик торкався краю горщика. Поливати землю треба обережно, не лити воду на листя та стебло. Але не всі рослини однаково люблять воду. Деяких потрібно поливати кожного дня, а деяких раз на кілька днів. Є рослини, які полюбляють сонечко, а є навпаки не дуже, як і те, коли їм опирскують листочки. Тому при догляді за рослинами потрібно знати певні правила. В нагоді нам стануть підказки. Сонечко означає, що рослина потребує світла. Сонечко з хмаркою – затінку. Одна краплинка означає, що рослину не потрібно часто поливати. Багато – навпаки. А це знак, що рослину потрібно опирскувати. А як ви гадаєте, що означає цей? Долонька підказує, що листочки можна витирати від пилу, а такий знак, що до них не можна торкатися. Спробуйте прочитати підказку по догляду за фікусом. І за фіалкою. Давайте пригадаємо, як називаються частини рослин. Що рослини ховають в землі? Корінці. Рослини п'ють воду та беруть поживні речовини із землі за допомогою корінців. По корінцях вода піднімається у стебло, потім у листочки. Так рослини ростуть. Більшість рослин, коли виростуть, починають квітнути. Зіграємо в гру, що потрібно рослинам. Я буду показувати вам малюнок, а ви кажіть так, якщо це потрібно рослині, і ні, якщо не потрібно.
А ще рослинам потрібна наша любов та турбота, і вони будуть прикрашати наш дім. До зустрічі, друзі! Дітки, дуже цікаве відео. З нього ви дізнались, чому рослини ці саме називаються кімнатними, як за ними доглядати. А зараз хочу вам показати, познайомити вас ще з деякими кімнатними рослинами. Дивіться, уважно на листочки. Ця квіточка називається сенполія. І ось як вона квітне. Дуже гарна. Сенполія. А ось така відома рослина, кімнатна квітка каланхоя. Ось її квіточки. Рожеві, ніжні. Ось дивіться, які листочки, і вже намальовано декілька квіточків. Це пунсетія. Ось яка гарна. Наступний теж відомий. Його ще в народі називають жіноче щастя. Спатифілум. Такі біленькі, наче лілії квіти. Ось які гарні. А оце пеларгонія. Підходить сюди? Так, підходить. Теж рожеві квіти. І останній. Ви вже, напевно, всі знаєте цю рослину. Вона росте і в кімнаті, і в Америці на вулицях, у живій природі. Це кактус, такий колючий. Він дуже рідко, а буває і квітне. Дуже гарно. Ну, дітки, сподіваюсь, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Я з вами прощаюсь до наступної зустрічі, а зараз до побачення.